14 хвилин на 10-ту. Я Олександр Шелест. Це студія «Лайф» розпочинає свою роботу сьогодні, 21 квітня. Ну і, власне, розпочнімо із статистики поки що такої, яка є доступна станом на зараз. 261 нове зараження на COVID-19 виявили в Україні за добу, повідомляє Центр громадського здоров'я. Загалом в Україні лабораторно підтверджених 5710 хворих на COVID-19, із них 151 летальний випадок. 359 пацієнтів одужали. Найбільше заражень у Чернівецькій області – 906, в Києві – 850. Утім, не всі області вчасно подали інформацію щодо тестування на коронавірус, заявив міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Давайте почуємо пряму мову. За минулу добу 7 областей не подали жодної інформації щодо тестування українців на коронавірус. Це Вінницька, Луганська, Чернівецька, Чернігівська, Сумська, Херсонська та Хмельницька області. Це неприпустимі речі, тому я вже дав відповідне доручення головному санітарному лікарю Віктору Ляшко, який з'ясовує причини цієї ситуації, з чим це пов'язано. І після того, як ми отримаємо відповіді, будемо вже робити висновки. До речі, про Луганську область. Там просто зараз відбувається передача допомоги районним лікарням, безпосередньо медичним. Ми повернемося туди і одразу наживо продемонструємо, коли будемо готові. От як мені підказують, просто зараз маємо картинку з Луганщини. Перенесімося туди. Маємо в місті Кремінна, привезли засоби захисту для населення, для медичного персоналу, які вкрай необхідні в умовах пандемії коронавірусу. Здоров'я людей і рівень забезпечення медичних закладів є об'єктом першочергової уваги. І сьогодні, в ці святкові пасхальні дні, коли радість Христового Воскресіння переповнює наші серця і душі, дуже важливо це використовувати як мотиваційний фактор для проведення масштабних акцій добра і милосердя. Від рівня забезпеченості медичних закладів засобами захисту залежить безпосередньо безпека медичного персоналу і рівень епідемічної ситуації в регіоні. Хотів би підкреслити, що передаючи засоби захисту в усі 6 лікарень 113 округу, я висловлюю надію, що потреба в цих засобах захисних буде знижуватись у зв'язку з завершенням пандемії коронавірусу. Але ми продовжимо обов'язково взаємодію з медичними закладами Луганської області. Ми знаємо, що взаємодія з медичними закладами є, в принципі, по всій Україні, так? І от сьогодні, буквально коротенько, так, які саме захисні засоби, які кількості ви привезли? Загальна кількість – це декілька тисяч позицій. Це і захисні комбінезони, халати, фартуки, шапочки, бахіли, захисні маски, прості і з особливостями для медичного персоналу. Це і окуляри, це і захисні екрани. Це більше 10 позицій саме захисної номенклатури. Взагалі, як ви вважаєте, наскільки от медичні заклади і на Луганщині, і по Україні потребують допомоги саме від благодійних організацій? Безумовно, складна ситуація. Держава не виконує власні функції щодо забезпечення населення і медичних закладів засобами захисту. І тому ми вважаємо своїм обов'язком в цей складний час надати допомогу як медичним закладам, так і населенню з метою збереження здоров'я людей. Дякуємо вам за відповіді. Дякую. Почули ми думку нардепа, що привіз медичну допомогу, вантаж, таку гуманітарний вантаж на Луганщину. Це був Олександр Лукашов, народний депутат опозиційного платформи «За життя». Ми ж
Радо, вітаємо у студії «Лайф». Двох гостей одразу на віддаленні. Це Олександр Охріменко, економічний експерт і президент Українського аналітичного центру. Здравствуйте. Доброго ранку. І я так само вітаю Валентина Землянського, аналітика альтернативного експертного уряду. Валентине, вітаю вас. Доброго ранку. Ну і, власне, про що хочеться з вами поговорити у такому експертному колі? Про пік коронавірусу в Україні, він має припасти на початок травня. Такий прогноз, принаймні, роблять у Академії наук. Науковці певні, якщо карантинні обмеження продовжити, пік захворювань на COVID-19 припаде на період із 2 до 5 травня. Пік летальних випадків прогнозують на період із 3 по 8 травня. Далі ж, за розрахунками, кількість нових випадків інфікування коронавірусом поступово зменшуватиметься аж до кінця місяця. Тобто, шановне товариство, шановні експерти, якщо в нас пік припадає приблизно на ці дати, то говорити про пом'якшення і послаблення карантинних заходів, яке, власне, вже відбувається потроху у європейських країнах, Україна зможе лише на початку червня. Пане Олександре, до вас запитання. Скажіть, будь ласка, а втримаємо ми економіку, якщо плюс один місяць реально із того усього набору і пакету обмежень, яке чинне на зараз? Ну, дивіться, я багато разів говорив, що карантин ніякого відношення до коронавірусу не має. Сам карантин робився ж не для боротьби з коронавірусом. Карантин робився з метою випросити гроші в МВФ. Ну, хотіли все-таки 50 мільярдів, потім 10, тепер хочуть хоча б 2 мільярди. Поки що МВФ не дає. Так що ця гра в карантин, МВФ, воно продовжується. На сьогоднішній момент всі ж розуміють, що якщо б не було карантину, кількість захворівших, померше була б та ж сама, абсолютно. Тобто на сьогоднішній карантин ніяк не впливає на кількість захворювань. Але дійсно, влада намагається ще трішечки підіграти, вона все-таки надіється, що МВФ здасться і дасть грошики. Тобто все це робиться винятково для грошей МВФ. Пане Валентине, ви погоджуєтеся з такою позицією? Ну, тому що, направду, пандемія світова – це велика проблема. От ми у сусідній Російській Федерації бачили, як розігнали жорстко мітинг проти обмежувальних заходів. Ми витримаємо місяць іще у такому режимі? Я не согласен, конечно, с позицией Александра абсолютно. То есть можно такая позиция, я могу так думать, я могу так предполагать в данном случае, но давайте понимать, что для власти это не вопрос там денег или не денег. Для власти это вопрос, что если действительно, не дай бог, пойдет увеличение количества смертей, это, кстати, отдельная тема для дискуссии, потому что ни одна из стран, это не только касается Украины, не дает четкой понимаемой статистики по уровню смертности в соотношении текущий год к прошлому году, там, по областям. Нам постоянно рассказывают, основной информационный тренд – это количество заболевших, количество умерших, слава богу, уже там последние несколько дней появилось количество поправившихся. Вот, замечательно. Но полной картины никто, ни вы, там, ни Александр, ни я, составить для себя не можем, поэтому ответить стопроцентно, что карантинные мероприятия соответствуют уровню угрозы, я думаю, точно так же никто не сможет. Говорит господин Шмыгаль относительно там пика заболевания и смягчения карантинных мер, но я думаю, что ни я, ни Александр, мы не являемся переводчиками с языка господина Шмыгаля на язык, который понимают нормальные люди, то есть как на пике коронавируса они собираются заниматься снижением, смягчением карантинных мер. Мне, честно говоря, это совершенно непонятно, я не знаю, как это интерпретировать и как это объяснить. А что в целом касается экономики, давайте понимать, это же процесс. То есть падение экономики началось не вчера и не с карантина и не с коронавируса. И, естественно, своего пика оно достигнет и завтра, потому что мы входим в глубокое пике, в котором мы находимся, в принципе, уже давно, начиная с 2014 года. Ведь мы, по большому счету, так и не отскочили от того шока и от того падения экономики, которое произошло в 2014 году. Поэтому, просто вопрос будет в том, кто за это будет отвечать. Будет за это отвечать премьер Шмыгаль, будет за это отвечать президент Зеленский, будет за это отвечать фракция «Слуга народа». Или мы пройдем, например, еще один тур выборов, и появятся новые лица, которые точно так же будут нести, а точнее не нести никакой ответственности, как за это не понес ответственность ни Яценюк, ни Гройсман, ни Порошенко. Ви про відповідальність зараз, знаєте, але дійсно COVID-19 і ситуація із карантином скриває дуже великі проблеми і, знаєте, дещо маскує, а
дещо назовні виходить. От сьогоднішня новина про ціни на американську нафту марки WTI впали до рекордних мінус $37 за барель, ставши від'ємною вперше в історії. Таке відбувається. Ціни на сировину рекордно просіли, бо американські нафтосховища переповнені, а попит на чорне золото різко скоротився в усьому світі після впровадження карантинних заходів, якраз таки щодо поширення коронавірусу. Падіння цін триває, незважаючи на оголошену ОПЕК плюс угоду щодо зниження видобутку більш ніж на 10%. За даними аналітиків, через тотальне зниження попиту на нафту в умовах пандемії такі заходи є недостатніми. І вже зранку вівторка її ціна повернулася у позитивне значення – $1.5 за барель. Пане Олександре, це спекулянти, торгівля на ф'ючерсах, чи справді економіка гальмується по всьому світі? І, власне, що ця новина про падіння цін на нафту означатиме для України? Це дійсно спекулянти, ф'ючерси, це перш за все спекулянти, але це показує, що дійсно світова економіка, на жаль, працює дуже погано, тут це проблеми, і дійсно треба як можна швидше припиняти карантин. Розумієте, дивіться, що зробив Лукашенко, дуже розумно зробив. Так, є хвороба, ніхто не заперев, в Україні вона теж є, теж хворіють, навіть помирають, але там працює економіка, працює медицина. Так, в принципі, роблять нормальні країни. Тому що від того, що карантин, економіка не працює. Хочете, щоб лікували людей? Запустіть економіку, лікуйте людей. Так же здоровий глузд говорить. Тому що дійсно, на сьогоднішній момент світова економіка в тяжкому стані. Треба, скажімо так, тоді перегравати, а не програвати. А на сьогоднішній момент програє. На сьогоднішній момент дійсно, на жаль, економіка України програє. Я розумію, що в керівництві є така мрія якась. Щоб ми коли щось відмінимо карантин, буде економічне диво. Не буде. Розумієте, на жаль, не буде, тому що дійсно ситуація дуже складна. І дійсно тут треба перегратись. Дивіться, на сьогоднішній момент всі розуміють. Для України дуже важливо своєчасно зробити, посіяти зерно і так далі. Це дуже важливо. Не говорячи про те, що населенню треба спіти посадити огороди. Для цього треба відродити громадський транспорт. Це просто... Кожна розумна людина розуміє, треба, щоб українці посадили городи. А влада це не розуміє. Вона літає десь там далеко, міфічно, і говорить про якісь, розумієте, тут є речі, які вона просто не розуміє. Почули вас так, пане Олександре. Я хочу у Валентина запитати, а ми правда можемо якось використати, щоб, як каже Олександр Хрібенко, переграти там усі складні речі і виклики? Приміром, використає Україна дешеві ціни на нафту і падіння цієї ціни? Чи це нас не торкнеться жодним чином? Да, зачем нам дешевое? Давайте начнем сначала. Во-первых, судя по Фейсбуку, у нас все эксперты-вирусологи стали ночью экспертами нефтяного рынка, поэтому тут, экспертами по развалу России, вдобавок, по геополитике. Проблема состояла в том, что вчера был последний день перехода майских фьючерсов в июньские. Если мы посмотрим с вами на цену на июньские фьючерсы, она выше $20 за баррель, поэтому как информповод весьма сенсационный, как исторический факт, да, он войдет в аналы истории, потому что минусовое значение нефти, то есть никогда с таким рынок не сталкивался. Будут разборки на американских фондовых биржах, потому что почему не остановили торги, когда пошел такой процесс, то есть там уже... Но это проблемы Соединенных Штатов. Давайте понимать, что для Украины, во-первых, мы ничего не выигрываем по той простой причине, у нас нет нефтепереработки, она была благополучно уничтожена за последние 15 лет. У нас остался там полтора нефтеперерабатывающих завода. Это Кременчугский нефтеперерабатывающий завод, который принадлежит господину Коломойскому. И это Шебелинский газоперерабатывающий завод, который входит в структуру НАК «Нафтогаз Украины». Все. То есть на нас это никак не отразится, потому что мы даже внутренний рынок за счет собственной переработки насыщаем там максимум на 15%. Более того, внутренний рынок за этот месяц, то, о чем Александр говорит абсолютно правильно, он провис. Как с точки зрения остановки общественного транспорта, так с точки зрения, люди перестали пользоваться личным автотранспортом. Я разговаривал с представителями нефтетрейдеров, они говорят о том, что у нас там от 30 до 50% падения продаж, соответственно, и падения финансовых показателей. То есть зачем? Нам сейчас, даже в том случае, что если она дешевая, она не нужна. Но господин Битренко вышел с ярким призывом, а давайте сейчас господину Коломойскому сделаем подарок и будем, так сказать, зальем все резервуары, которые принадлежат
группе «Приват» с дешевой нефтью. Но давайте не первый раз, когда государство помогает в тяжелой ситуации господину Коломойскому, так сказать, выстоять перед вызовами экономического кризиса. Поэтому никак, к сожалению моему, это не отразится ни на нас с вами, ни на экономике Украины в целом, потому что, хотя негативные моменты могут быть, потому что след за пане Валентина, а як же ж посівна і городи, на чому наголошує Олександр Охрименко? Так вот мы же об этом с вами и говорим. Ну то есть спроса нет, дай бог восстановить спрос. Посмотрите на цены на автозаправках, даже с учетом там всех временных лагов и прочих вещей. Они идут вниз. Проблема в другом. Люди не могут добраться, люди не могут доехать. Ну, села выживут, понятно. Там как бы личный автотранспорт плюс трактор плюс еще что-то. Ну, то есть локация ограничена, там не надо дальние передвижения. А кто жил в городе, у кого были дачи, да? Кто работал в городе, а ездил в село там на выходные копать тот же самый огород? Вот Александр об этом говорит, и я с ним абсолютно согласен, потому что украинцы во все века, ну так исторически сложились, и мы ничего нового здесь не придумаем, они как раз выживали за счет села. Но по-другому не получалось, и почему, собственно говоря, Украине удавалось проходить вот такие вот, скажем, кризисные моменты относительно спокойно, потому что у людей всегда были запасы продовольствия. А вот как раз сейчас вопрос вот формирования таких запасов за счет ограничения передвижения, он и поставлен под угрозу. А вот, пане Олександре, до речі, жорстка рука у формулюванні резервів, формуванні цих запасів, про які говорить Валентин, і, власне, ціну на бензин як стратегічну, може держава взяти в свої руки в умовах тих, яких ми побачили? Ну, теоретично може. Ну, давайте слово теоретично. На практиці не зробить. Ну, на жаль, ви самі розумієте, що в нас тема палива, тема нафти, це настільки вона, скажімо, корумпована, що просто жах. Ну, ви пам'ятаєте постійно нашу дискусію, що ціна на нафту зростає, ціна на паливо зростає, ціна на нафту падає, ціна на паливо, ну, так не падає. Ну, це класика нашого жанру, як би сказати. Тому на сьогоднішній момент, ну, сказати, що у нас буде мінусова ціна на паливо, я не повірю. Але те, що в нас дійсно на сьогоднішній момент, ну, хтось трошки заробить на цьому паливі, це факт. Але проблема дійсно полягає в тому, що, ну, скажімо так, дешеве, от, хорошо, буде дешеве паливо, економіку України не спасе. Для економіки України треба, щоб вона працювала. Ну, я ще не згадав про тіньову економіку. Тому що дійсно так трапилось, що, от скільки, у нас же ж криза, це ж не перша. Ну, можна згадати, 2008 рік, 2009, 2014-2015, дійсно. Дуже велика частина людей, які втрачали роботу, які не мали, переживали кризу завдяки тіньовій економіці. А тіньова економіка – це базари. Закрили базари, створили, я розумію, от ми боремося. Ви боретесь, але ж ви робите такі умови нереальні. Ну, тому що дійсно на сьогоднішній момент в Європі не заперечую, там тіньової економіки менше, але там платять особи по безробіттю. У нас по безробіттю ну, платити грошей нема. Тому у нас вважається так, людина повинна сама вижити. Але ж ви дайте їй вижити. А виходить, їй не дають виживати і надіються, що можливо відбудеться якесь диво, і люди щось таке придумають і якось так виживуть. Хоча на сьогоднішній момент дійсно проблема дуже тяжка. І дійсно до цієї кризи ми будемо виходити, я думаю, навіть довше, ніж з кризи 14-15 років. Ну от кількість, до речі, безробітних в Україні, нам повідомляють, за перші два тижні карантину зросла на 500-700 тисяч осіб. У цьому проміжку. У квітні це на 500-600 тисяч до майже 3 мільйонів. Про це повідомляє Торгово-промислова палата України. За її оцінками, рівень безробіття сьогодні – це 13-15%. Це дуже великий показник з точки зору економіки і математики. І найвищий за останні, увага, 15 років. Він не враховує кількості трудових мігрантів, які повернулися в Україну після початку пандемії, зазначено у тому повідомленні. Я нагадаю, що у Держстаті на 13 квітня кількість зареєстрованих безробітних 387,5 тисяч людей. Ну, і вони отримують оце, скажімо так, допомогу так, по безробіттю. Пане Валентине, безробіття і далі буде зростати, як ви прогнозуєте? Так оно растет, почему же будет? Оно растет, оно продолжает расти. Вот
те заробитчане, гастарбайтеры, которые вернулись назад, они же не вернутся в Европу в ближайшее время. Мы же слышим уже заявление, ну, например, вот Испания заявила о том, что они там закрывают туристический сезон, значит, под вопросом будут люди, которые, так сказать, обеспечивали прохождение туристического сезона. Я думаю, что за Испанией потянутся и другие страны юго-западной и центральной Европы. Вот Чехия заявляет о том, что, наверное, преждевременно будет открывать границы, и надо на год продлить вообще закрытие границ. То есть наши гастарбайтеры не вернутся, они останутся здесь. Им негде будет, собственно, получить этот заработок. Значит, соответственно, у нас и теневая часть безработных, она будет расти вместе вот даже вот с той, которую озвучили представители торгово-промышленной палаты. И еще раз вот с Александром там 100% соглашаюсь. Вы не создаете, правительство имеется в виду, не создает инструментарий для того, чтобы эти люди нашли себя. Давайте вспомним господина Шмыгаля, который вышел с громким заявлением, мы создадим 500 тысяч рабочих мест. Очень хотелось спросить, этот вопрос остается открытым, наверное, для всех, кто сейчас остался без работы, и как бы кто ищет варианты, как можно выжить. Господин Шмыгаль, где, на каких конкретно предприятиях, в каких сферах экономической жизни правительство собирается открывать 500 тысяч рабочих мест? Или вы собираетесь всех заробичан вооружить тяпками и отправить на поле вручную обрабатывать? Тогда, да, я думаю, там и 1,5 миллиона таких рабочих мест можно создать. Или там низкоквалифицированные работы, там, не знаю, по подносу кирпича, подвозу щебня на строительство дорог, о которых так много говорит и офис президента, и правительство. Тогда, да, может быть. Если же мы говорим о каких-то реальных профессиях, где украинцы могли бы себя проявить, и далеко как бы это же не образованные темные люди. Я пока не вижу никаких действий со стороны правительства, чтобы вот эти 500 тысяч заявленных рабочих мест были где-то созданы. До речі, зараз пан Олександр так само долучиться і відкоментує. От тільки-но блискавично повідомляю, що станом на зараз МОЗ повідомляє, що 6125 випадків коронавірусної хвороби COVID-19 лабораторно підтверджених. З них 161 летальний, 367 пацієнтів одужали і за добу зафіксовано 415 нових випадків. Тобто, ну, скажімо так, дані, що не надходили до МОЗу, бачимо, надійшли трішечки пізніше, карантин, але ж там свята відповідним чином. Ми побачили ось таке зростання. Пік, ну, от, наслідки того, що буде побачили на Великдень, очікується за 5-10 днів. Поки що маємо 415 нових випадків за добу. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, все ж таки, сектори економіки і оці півмільйона робочих місць, а правда, що це за робочі місця, якими вони мають бути, щоб зберігти людей тут, щоб вони нелегально не поїхали знову автівкою, пішим переходом, тому що тут нема чого робити. Ну, чому нелегально? Нелегально Польщу поїдуть, Польща відкриває ринок. Там є деякі умови, але відкриває. Ну, знов-таки, там 1,5 мільйона тільки хватить. Ну, дивіться, яка ситуація. Я так розумію, що прем'єр-міністр, коли сказав 500 тисяч, він пожартував. Mm-hmm. Ну, він ходував. Красива цифра, 500 тисяч. Він не думав, що це за галузі, що це за робота. Просто 500 тисяч і все. Я думаю, він дуже б здивувався, дуже здивувався. Якщо подивився на Держстат, то знав би, що за останні роки у нас кількість офіційно працюючих зменшила на 330 тисяч. Зменшилась. Тобто він говорить про збільшення 500 тисяч, я так навіть не розумію, що це таке. На сьогоднішній момент, більше всього працює в торгівлі. І на сьогоднішній момент, ну, от опитування, які час від часу роблять там різні асоціації бізнес, ну, десь 30% підприємств, перш за все торгівлі, не відкриється після карантину. Ну, Пласки говорить, що вибачайте, але карантин нас убив. Так що в нас от кількість якраз, скоріш за все, не буде створені 500 тисяч, а 500 тисяч появиться додаткових безробітних, які до цього працювали в торгівлі, але вже вийти на роботу не зможуть. Пане Олександре, але ж, щоб торгувати, потрібно чимось торгувати. Правильно, ну і гроші в обігові треба. Там, ну це дуже багато проблем. Ну, скажімо так, якщо ви на декілька місяців закриваєте магазин і бізнесмен влітає по повний, ну ви ж розумієте, що значить торговля, купив, продав, а тут, виходить, він розоряється, ну, звичайно, говорить, що я можу зробити, я його закриваю, тому що я просто розорився, ну, те, що ви хочете працювати, я розумію, але ж я вже ж банкрот. Угу.
Тобто, ну, сектор економіки, що витримає конкретно таку кількість вакансій або там нових людей, ви, ну, не можете назвати. От куди нам треба усім? Ні, ну, тільки торгівля. Сфера... Ні, дивіться, ну, з точки зору здорового глузду, так. Які сектор економіки останні роки розвивається? Це сфера послуг, теж торгівля. Теж, оце реально, от воно дійсно розвивається. Це можна, але в оцих умовах, виходить, все навпаки, у нас сфера послуг втрачає. Розмови, давайте відкриємо заводи, це взагалі якийсь дурня. Тому що завод повинен виробляти продукцію, яка потрібна. А просто давайте відкриємо. Про будівництво доріг це взагалі, ну, дурня в дурні. Тому що на сьогоднішній момент у нас нема проблеми з робітниками, що будували дороги. У нас проблема, крадуть багато на будівництві дорог. Оце проблема. Угу. Ну, а нас... проблеми з дорогами не існують. Пане Валентине, у нас же ж 5 років як НАБУ створене, і нові свіжі цифри про виділені гроші на боротьбу з корупцією і, власне, результат, скільки вдалося стягти грошей і, як наслідок, отримати там 14 тисяч гривень за останні місяці. Скажіть, будь ласка, а от, до речі, тінь як така може стати тотальною в українській економіці якраз таки за місяць, після того, коли певні послабшення підуть, ми сподіваємося. Она уже, ну, то есть, вот Александр снова возвращает, залог не будущего времени. Мы уже находимся в процессе увеличения теневого сектора. То есть, самый яркий пример я вам покажу, как бы, ну, то, о чем Александр говорит, да, как бы, это люди, которые работали вот в сфере обслуживания. Ну, например, парикмахеры. Они себе работали, то есть это были ФОПы, как бы они платили, либо там в салоне, салон платил, платилась аренда, платились налоги, ну, как бы хлоп, все закрыто. Вам стричься надо, а девочкам прически делать, маникюры, педикюры и прочее вещи. Что происходит сейчас? Они все в тени. То есть государство соответствующего там. Панове, я вам красно дякую. Знаєте, як завжди, на найцікавішому місці, але ми дякуємо вам. Я прощаюся із вами і переносимося ми на брифінг Міністерства охорони здоров'я зі свіжою.